Ты откуда? Чирик, красава, да, чирикся вообще, мой братан. Передай, пожалуйста, привет. Не передаю я привет. Що підбухуєш? Бермікс. Именно, блядь, именно так підбухую, именно так бухаю, прям по-чорному. А где дочь потеряла? А она у меня была? Пиздец. Нет, я в Одессе. Что ты в Одессе? Бухаю. По-черному только я. Ну, блядь, в тебе никто и не... Этот, дякую за сердечко. Тебе никто и не сомневается. Ты знаешь, ничего я нового про тебя и не узнала. 21 мне. Бермікс на особо не напьется. Та я не хочу, я и не планирую напиваться. Зачем мне? Я так, чисто что-то холодненькое фигануть. Это тревога? Тревога, да, у нас есть. Привет. Ну, тебе что-то... У тебя что-то на губе. Капля. Капля, блядь, Бермікса. Доброй ночи. Привет. Hello. Офіга себе дивно, я не пив. Давно, а, давно. Та я теж, кстати, давно не пила. А потім, що так захотілося? Ти палиш, я палю тока, этот, як його, господі, чирік, спасибо. Я палю тока, короче, дудки. Одноразка. Ну, не всі вкуси, правда, пробували, не знаю. Продовження веселої ночі із Ізраїля. Сьогодні день ракетно-зенітних військ. Дякую, Чирік. Привіт, привіт. Зрозуміло, привітики. Привітики. Как вы? Все чётенько. Спасибо за подарки. Ты такая гарная, как машина пожарная. Спасибо. Мы тоже с вами, ППО. Давно видишь прямой эфир. А, ведешь. Блядь, видишь. Господи, что с моими очима? Я не знаю, когда. Сколько я уже их веду? Десь, наверное, может, неделю назад начала. Так вот то. Так от начала. Просто чисто так от начала. Привет, это залет. А, да? Линзы, такие линзы. Это мои очи. Ничего себе, думаю, что у меня линзы, господи. Акцент классный. Это понятно, из Украины же, конечно. Героям слава. Конечно, классный. Андрей, Андрей, я гостеві пока що не цей. Не хочу вести. Не знаю, немає настрою, щоб його вести. Ці гостеві. Де це сундучки? Не знаю, кстати, вчора вообще, блин, один за одним були. То по 100 монет кидали, а сьогодні что-то ніхто не хоче кидати. А ти з України, тоді прости. А откуда ви я? Да, з України. А звідкіля ще може бути? Ой, дякую за сердечко. Стас, дякую. Я ж вроді не по-русски розмовляю, щоб думати, що я якась. Да, то Россия ваша, бля, пизда Россия, фу. Молодчинка. Дякую за троянди. Простіше розмовляти. Що простіше розмовляти? Що простіше розмовляти? Мабуть, красиві всі вредні. Та, навірно ж. А що, я вредна, или що? Спасибо за трояндочки.
Я з Миколаєва. Я думав, ти що? Що? Росий? Росий? Спасибо велике за подарки. Я тільки привітатися. Хеллоу. Судіса, привіт, привіт. Україна. Повнитуся. Путін. Хто у нас Путін? Хуйло. Как, Николай, все спокойно? Да, все охуенно. Ой, какая ты гарная, на, дякую. Вроде симпатичная, но только пока молчишь. Украина, цивильная, незалежная держава. Ты дуже гарная, дякую. Дякую за троянды. Івано Франківськ, привіт. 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 Ой. Красивая, спасибо. Дякую за TikTok. И за троянды, дякую. Фух. Хочешь, что? Не, не хочу. Спасибо, я, пожалуй, откажусь. Привет. Да, Украина. Дякую за трояндочки. Героям слава. Шо, російська армія? Іде нахуй? Героям слава. Героям слава. Ой, Стас, спасибо тебе за троянды. Привет. Бубочка, героям слава. Девочка-красотка. Спасибо. Боже, нос так чешется, блядь, к чему бы это? Доброй ночи. Ну да. Тільки в столиці. Пить надо. Та п'ю ж. Що ж я ще роблю? Ні, я сьогодні не буду нічого включати, не хочу. Нема настроєння прям такого охуєнного, щоб музику тут слухати. Пить будеш? Так я і так п'ю. Ти з якого города? З Миколаєва. Що мало? Що мало? Що там Дніпр? Ахуєнна Дніпр.